Власне, газова війна – це єдина війна, яку ми виграли в Росії, і це завдяки Богу в великій мірі, бо все-таки було тепло і вдалося пережити. Хоча я би також спробував виступити адвокатом, як кажуть, адвокатом диявола і адвокатом влади, зокрема «Нафтогазу». Тобто я вважаю, що «Нафтогаз» зробив за минулий рік неймовірне. Так? Тобто ми зараз, ну, мало хто дуже звертає увагу, чи там Демчишин поїхав в Брюссель, що він домовився з Росією. Чи буде газ поставляти Росія, чи не буде? Якби ви зараз були представником «Нафтогазу», про які б свої досягнення ви звітували? Я би сказав одне. Згадати там квітень минулого року, коли Росія припинила нам постачання газу і сказала, що газ ми не будемо поставляти, а Коболєв сказав, керівник «Нафтогазу», сказав, ну нема питань, будемо щось інше шукати. Для нас всіх був шок. Зараз... Для вас був шок, ви думаєте, що він блефує? Для нас всіх був шок, і для вас, мабуть, також. Ну, це ж як, газу немає, у нас був єдиний постачальник – це Росія. Зараз Росія один з постачальників. Тобто ми пережили не тільки зиму, ми пережили рік. В кінці, тільки в листопаді місяці, якщо я не помиляюся, ми почали газ з Росії брати. І то так, хочемо беремо, хочемо не беремо. Чуть взяли, задобрили їх, потім перестали брати. Зараз знову вже взяли в сховище, закачали газ, вже далі не беремо. Не домовилися, ну будемо десь інакше шукати. Тобто ми навчилися до газу підходити як до товару, який можна купувати. Реверсом, не реверсом, розглядати варіанти там поставок зрідженого газу, хоча ще зараз воно не цей, але ми дивимося це зовсім інакше. Все, слава Богу. І я думаю, що, власне, в газовому питанні, і тут, власне, сьогоднішні кроки завдяки зовнішньому впливу, це МВФ, який зобов'язує нас робити реформи. І це ж навіть непопулярне рішення підняття цін на газ, це один з етапів реформ. Оскільки ми, власне, сьогодні абсолютно всі говорять, як економити газ, як шукати альтернативи, чи є виправдані норми споживання газу, які є в людей без лічильників. Чи не треба все-таки лічильники поставити? Оскільки коли було в нас норма 6 кубів для квартири, для людини споживання газу, і воно коштувало копійки. Ніхто не звертав увагу, чи це велика норма, чи мала. Ну, є 6 кубів, тобто я там плачу 6 там на скільки, яка там була ціна газу. Я навіть не знаю. Я не знаю. Я знаю, скільки зараз вона буде. Було 1200 гривень за 1000 кубометрів, тобто, все це нічого. Так, да? Гривня 20. Тобто 6 на гривня 20. Це комфортні посушити. Так, я буквально пару місяців тому зустрічався тут в Києві в одній квартирі з одним великим патріотом, який ми там дуже важливі речі говорили, він мені розказував, що в країні відбувається не так. І разом з тим ми сиділи в нього на кухні, в нього горів газ. Мене це зачепило. А для чого? А він каже, ну, в мене холодно в хаті, а я за газ і так плачу. То чого я буду не... Я ж плачу за нього. Я впевнений, що в нього нема лічильника газу, бо він на якомусь там другому поверсі в Хрушовці живе. От він платить за 6 кубів по гривні 20, як ви сказали. Та? Це скільки це є? 7,20. Ну, 7,20 я заплатив і все. Коли сьогодні ціна зовсім інакша, він же задумається, а чи 6 на 7,20 за один куб? Та? Тобто в 6 разів дорожче. Це 42 гривні. Чи мені треба 42 гривні платити? А чи я дійсно споживаю на 42 гривні? Можливо, мені треба звернутися в облгаз і сказати, поставте мені лічильник, я хочу знати. А може він взагалі сам додумається поставити лічильник, якщо це технічно можливо. Або створиться ОСББ в тому будинку, і вони поставлять лічильник на весь будинок і будуть з тим воювати. Тобто ми насправді почали воювати з монстром. І реально, якщо задуматися, що значить 6 кубів норма. Це означає, що 6 кубів отримав облгаз від «Нафтогазу» або від іншого постачальника. А коли спожило там 1,5 куби людина, або спожила там, взагалі там місяць не було і ноль спожила, де ці 6 кубів дивається? Що вони віддають назад на «Нафтогаз»? Ні, вони продають промисловості за високою ціною.
І на тому з'являється мільярди, на тому з'являється, власне, в нас з'являються олігархи. Тобто, і це є реформа. Тому наше завдання в питання підняття цін є, зокрема, заставити всіх платити реальну ціну, брати в багатих велику ціну за газ і віддати разом з тим бідним субсидію адресно, конкретно на його споживання.